Цьогоріч на територію вільних людей «Файне місто» організатори очікують біля 15 тисяч відвідувачів. Біля входу на територію фестивалю вже другий день вишикувані черги. Навіть примхи погоди планам гостей пофестивалити не заважають та не засмучують. Ми на «Файному», як можна засмучуватися? Діємося на хорошу музику і багато гарних вражень, емоцій. Цьогоріч ми очікуємо від 12 до 15 тисяч учасників, хоча лише перша половина першого дня, вже 5,5 учасників прийшло через наш вхід. Також вони вже всі практично поселилися, в нас є два великих наметових містечка, одне платне, в яке, якщо ви оплатили, то користування душом, користування дровами, вам надається безкоштовна вода, інше безкоштовне. Всі люди практично вже заселяються в дані містечка. Вже другий день у містечку біля наметів та вогню живуть резиденти «Файного» з Тернополя. Все дуже добре, але спали ми 4 години. То дуже погано. Погано було спати? Ні, спати було добре, ми просто не могли заснути. Ми не можемо в очікуванні фестивалю заснути. Ми особисто прийшли на Crazy Town і на Lordi. Іменно через ці дві групи дуже подобається. Головне – гарний відпочинок, головне – гарна компанія, гарна музика. Вже ввечері, у перший день фестивалю, за програмою виступи Рокаш, Медхедс, Онука на головній сцені, Синоптик та Фльор на лайт, покази арт-проєктів та кіно на літературній сцені, загалом є 6 сцен. А за 3 фестивальних дні анонсовано виступи близько 8 десятків виконавців. Ви бачите, всі локації готові приймати гостей, їх приймають, окрім того, вже працюють медпункти, працюють всі сцени, зараз виконавці на саундчеках, тобто вони перевіряють апаратуру, готуються до виступів. Також відвідувачі наші можуть смачно поїсти, вже працює повністю спортивна зона. Хто ще не встиг придбати квитки, може зробити це у будь-який день на вході до фестивалю. Для зручності доїзду від Збаразького кільця на Литовище і назад щоденно з 8 ранку до 2 ночі курсує автобус.